Не вистачило кілька хвилин, аби добігти в укриття. Росіяни завдали ракетного удару по центру селища на Сумщині. Це було напередодні вранці, коли люди йшли на роботу. На місці загинули двоє місцевих, є поранені. Більше Олеся Боровік розповість. В той момент стався удар, коли в центрі ходило дуже багато людей і двоє тому загинули. Це люди, які не встигли просто заховатися. Як нам розповіли очевидці, то після того, як заволала сирена, яка попереджала про ракетну небезпеку, і до самого удару пройшло буквально одна хвилина. Приїхали на місце прильоту для оцінки потреб по вікнам, по всьому цьому. Чи потрібна комусь допомога, ми тільки приїхали, зараз повітряна тривога, будемо йти в укриття. До укриття прямуємо і ми, бо є загроза повторного удару. А куди далі? Направо. Юлія у момент вибуху працювала на дворі біля торгівельного центру. І лише після того, як пролунав вибух, побігла ховатися. Я, звісно, дзигнулася, перелякалась, похололася, звісно, всередині. Тоді кричить колега Люда мені, каже, бігом, давай тікайте у вкриття. А це що случилось? Звісно, ми дуже злякалися. П'ятеро перехожих контузило. Це місцеві жінки, котрі йшли на роботу. Всі це жінки. Значить, двох хворих ми госпіталізували з мінно-вибуховою травмою, струс головного мозку, закрита черепно-мозкова травма. Також кількох працівників селищної ради поранило уламками битого скла. На підлозі залишилися краплі крові. Пролунав вибух, почало. Василь Анатолійович мене взяв за руку і трошки вчасно вивів. Потім всі люди почали бігти в укриття. Сиділи працівники загального відділу. В даний момент їх було двоє. Це прикордонна громада, сюди дістає й ворожа артилерія. А центр селища вже неодноразово був пошкоджений. Проте удар такої сили вперше, підтверджують і місцеві, і голова громади. На місці за годину вже були волонтери та рятувальники. Вони допомогли усунути наслідки удару. У громаді на найближчі дні всі працівники переходять на дистанційну роботу. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.